дозволено з 1 червня відвідування занять в групах не більше ніж 10 осіб в закладах освіти, зокрема проведення професійно-практичної підготовки та державної кваліфікаційної атестації в закладах професійної професійно-технічної освіти, підготовку заходів до практичної підготовки на виробництві, лабораторних робіт та тренажерних занять, а також атестація здобувачів вищої освіти та відповідних підготовчих заходів.